Шановний і дорогий брате, вищий патріарх і католікос усіх вірмен, пане президенте, дорогі брати і сестри, благословення і мир Господній нехай будуть з усіма вами. Я так бажав відвідати цю улюблену землю, вашу країну, яка першою обійняла християнську віру. Це благодать для мене знаходитися на цих висотах, де перед обличчям гори Арарат навіть тиша, здається, що говорить до нас, де Каткар, кам'яні хрести розповідають унікальну історію, яка свідчить про міцну віру, про страшні страждання, історію багато чудовими свідоцтвами Євангелія, яку ви наслідуєте. Я приїхав паломником з Риму, щоб зустріти вас, щоб виразити почуття, яке виходить із глибини мого серця. Це любов вашого брата. Це братерські обійми цілої католицької церкви, яка вас любить, яка до вас є близька. В минулі роки відвідини і зустрічі між нашими церквами завжди були такі сердечні, дуже часто незабутні, і вони, дякуючи Богу, стали більш частими. Боже провидіння хоче, щоб в цей день, в який у вашій церкві згадуються святі апостоли Христа, ми знову були тут разом, щоб поновити сопричастя апостольське між нами. Я дуже вдячний Господу за справжню і тісну з'єднаність між нашими церквами. Я дякую за вашу вірність Євангелію. Часто вона є героїчною. Це величезний дар для всіх християн. Ніякої недовіри. Ці подорожі в цьому паломництві нам передують і нас супроводжують. Такі свідоцтва, особливим чином, дуже багато мучеників, які своєю кров'ю окропили нашу спільну віру в Христа. Це наші зірки на небі, вони осяюють нас, вказують нам шлях, який ще залишається нам пройти на землі, до повного сопричастя. Між великими отцями я хотів би згадати святого католикоса Нерсеса Шнорхалі. Він живив величезну любов народу і його традицій. І він звертався до інших церков, ніколи не втомлювався в пошуках єдності. Завжди хотів виконувати волю Христа, щоби віруючі були в ньому одним і тим самим. Єдність – це насправді не є якась перевага стратегічна, якою шукаємо через спільні інтереси. Є те, про що Ісус нас просить, і ми маємо виконати це з доброю волею і на це покласти всі наші сили, щоб виконати нашу місію – дати світові відповідним чином Євангелія. Щоб здійснити цю так бажану єдність, недостатньо, згідно з тим, що казав святий Нерсес, доброї волі когось в церкві,
а є так потрібна молитва усіх. Це гарно, що ми тут зібралися, щоб молитися одні за одних. І особливим чином дар молитви. І я хочу зараз вас просити. Я свого боку дуже вас запевняю, що коли я звершую жертву хліба і вина на вівтарі, я завжди представляю Господу вірменську церкву і ваш дорогий народ. Святий Нерсес говорив також, що маємо зростати у любові один до одного, тому що тільки милосердя може оздоровити пам'ять, вилікувати рани минулого, тільки любов знищує наше упередження і дозволяє визнати, що відкриття на брата очищує і покращує наші думки. Святий Католикос на дорозі до єдності говорив, що треба наслідувати стиль любові Христа, який з багатого, яким був, понизив сам себе. Таким чином маємо приклад, ми покликані мати сміливість залишити наші переконання, тверді переконання, наші інтереси в ім'я любові, яка понижує сама себе, яка віддає себе в ім'я покірної любові. Ось благословенне миро християнського життя. Це миро духовне, яке оздоровлює, укріплює, яке освячує. Давайте на потреби відповімо нашим спільним єдинодушним милосердям, так писав святий Нерсес. Він хотів виразити цю солодкість любові, щоб пом'якшити затверділі серця. Бувають християни, які закриваються самі на себе і на те, що навколо них. Це не розрахунки, це не інтереси, а покірна любов, щедра любов, яка притягує до себе милосердя Отця, благословення Христа і щедрість Святого Духа. Давайте будемо молитися, любити один одного інтенсивно, цілим серцем, одні інших, з простотою, з відкриттям нашого серця. Приготуємося, щоб отримати Божий дар єдності. Йдімо вперед по нашій дорозі рішучо. Я хочу просити навіть, давайте будемо бігти по цій дорозі до повного сопричастя між нами. Мир мій даю вам, не так, як світ його дає. Я його даю вам. Ми слухали ці слова з Євангелія, і вони готують нас до того, щоб молитися Богу і просити цей мир, якого світ так прагне, так шукає. Які великі сьогодні перешкоди на дорозі миру, які трагічні наслідки війн. Я думаю про народи, які змушені залишити все, особливим чином на Середньому Сході. Там так багато наших братів і сестер страждають від насилля, від переслідувань, через ненависть, через конфлікти, які живляться через цю виразку, якою є виробництво і торгівля зброєю. Люди страждають від того, що комусь хочеться побігати силою, і від того, що немає поваги до людської особи, особливо до бідних, до слабких, до тих, які не просять більше, ніж просто мати гідне життя. Я не можу не думати про страшні випробування, які ваш народ відчув
Тільки що пройшло 100 років і від цього величезного зла, яке обрушилося на вас. Це страшне і невимовне страждання, знищення. Це містичне, трагічне знищення, яке ваш народ пережив, воно викарбовано на тілі вашого народу. Воно назавжди залишиться у вашій пам'яті. Воно палить ваше серце. Я хочу сказати, що ваші страждання належать нам усім. Це страждання членів містичного тіла Ісуса. Пам'ятати їх не тільки є належним, ми маємо пам'ятати. Нехай це буде нагадуванням в кожен час, щоб світ більше ніколи не впав в таку саму спіраль страшних жахів. Я бажаю водночас згадати із захватом, як християнська віра в найбільш трагічні моменти вірменської історії стала рухливою силою, яка відмітила початок відродження народа, який переживав випробування. Ця віра – це ваша справжня сила. Вона допомагає відкриватися до спасенної, до містичної дороги Пасхи. Рани, які є відкритими, які спричинені ненавистю страшною, сліпою, можуть якимось чином знайти втіху в воскреслому Христі. Ці рани, які були також відкриті і на його тілі, і які ці страшні виразки болі, які він отримав на Христі, вони стали джерелом прощення, джерелом миру. Найбільший біль може бути перетворений спасенним Христом. І вірменський народ, вірмени є носіями і свідками цього Христа. І тут можна знайти насіння миру для майбутнього. Пам'ять, проникнута любов'ю, стає здатною направляти нас по дорогах нових, які нас дуже дивують, де наслідки ненависті перетворяються в проєкти миру, де ми можемо сподіватися кращого майбутнього для всіх, де є блаженні ті, які будують мир. Це є добре для всіх шукати дороги, щоб покласти міцний фундамент, щоб не дати себе засліпити бажанням помсти, відкрити майбутнє, де ми ніколи не будемо втомлюватися створювати умови для миру. Це дуже гідна робота для всіх. Це опіка над нужденними. Це боротьба беззастережна проти корупції, яку ми маємо винищити. Cari giovani, дорогі молоді люди, questo futuro vi appartiene. Це майбутнє належить вам. Ma facendo tesoro della grande saggezza, роблячи великий свій скарб з мудрості ваших старших людей, ставайте амбітними будівничими миру. Не приймайте все так, як є, статус-кво, але шукайте культури зустрічі, культури примирення. Нехай Господь благословляє ваше майбутнє, нехай дасть вам знайти дорогу примирення між вірменським народом і турецьким народом. Нехай мир випливає
і будується також в Нагорному Карабасі. In quest'ottica, зважаючи на те, я хотів би врешті-решт закликати ще великого свідка, великого будівника Христового миру, святого Григорика з Нареку, якого я проголосив вчителем церкви. Він міг би бути визначений як вчителем миру. Так він написав в чудовій книзі, яку я, мені подобається про неї думати, як про духовну конституцію вірменського народу. Він пише так. Згадай, Господи, всіх тих, які в людській природі є нашими ворогами, але для їхнього добра наповни в них, виповни в них прощення і милосердя. Не знищуй тих, які на мене нападають, перетвори їх, переміни їх, винищи в них людську поведінку, людське, і наповни добром мене і їх. Нарек, який так глибоко був, знав про кожну потребу людську, він захотів ідентифікувати себе з слабкими, з грішниками кожного часу і місця, щоб заступатися за всіх. Він сказав, що він є молитвою за цілий світ. Ця його універсальна солідарність з усім людством є величезне послання християнського миру. Це крик, який закликає Божого милосердя для всіх вірмени, які знаходяться, проживають у таких, у стількох багатьох країнах, і які бажають, я бажаю звідси їх усіх обійняти як братів. Нехай вони всі будуть посланцями цього бажання супричастя. Нехай будуть посланцями миру. Цілий світ має потребу всього вашого проголошення, вашої присутності. Цілий світ потребує вашого свідоцтва чистого. Нехай мир буде з вами. Через Святий Хрест молимося, Господи, співає хор, щоб Він врятував нас від гріхів і дарував нам життя завдяки Його милосердю. Господь наш, Бог всемогутний, спаси нас і помилуй нас. Христос з'явився серед нас. Бог той, хто є, що тут сидить. Голос тиші пролунав. Святе привітання було почуто. Церква стала однією особою. Поцілунок прийнятий, перемога повноти. Ворожнеча відійшла. Ворожнеча відійшла, любов поширилася на всіх. Підніміть, слуги, голос, єдність слави.
Христе Боже наш, оточи свій народ під тінню Твого святого і дорогоцінного Христа у мирі. Збережи від ворога видимого і невидимого. Вчини нас гідними прославляти Тебе з почуттям подяки разом з Отцем і Святим Духом тепер і завжди і на віки віків. Амінь. Це було благословення Папи Франциска. Ми також почули в цій промові, яку велику роль відіграє молодь. І папа сказав, що ви є молодь майбутньої країни, але тоді, коли будете пам'ятати про мудрість ваших предків, про ваших батьків. Тому це є дуже важливо, щоб дійсно ці відмінності часом між поколіннями, все-таки тут ми чуємо таку, якби, впевненість, що це якби вміння черпати з досвіду старших. Тут якраз можемо побачити представників молоді, підлітків, молодих людей в традиційних вбраннях різних куточків Вірменії. І дуже гарно завершується цим співом, чудові такі хори і цілий оркестр, бачимо, тут підготував вірменський народ для цієї зустрічі. І чудово, так гарно слухати цю музику, правда, яка є універсальною мовою, не потребує переклядів, не потребує пояснень. І сподіваємося, що також, незважаючи на різні мови, на різні культури, на ці всі складнощі, про які почули в промовах і католикоса, і Святішого Отця, незважаючи на все це, зможемо колись дійти до цього сопричастя і бути єдиними. Нарешті ця церква, це містичне тіло Ісуса зможе бути єдиним, нерозділеним, зможе всі Його члени, якими є ми самі, зможуть так звучати в унісон, співати одну пісню, один гімн Творцю, так як співають ці всі хористи, так як співають ці всі інструменти, які ми чуємо. Також дуже важливе свідоцтво Папи Франциска. Ми почули, коли він сказав, що під час Євхаристії, коли він молиться, завжди пам'ятає про вірменський народ. Це, я думаю, слова, які можуть допомагати вірменам в таких важких хвилинах, дійсно, що хтось молиться за нас, і сам Папа Франциск. Тому це не є такі пусті слова. Це дійсно є свідоцтво Папи Франциска, що пам'ятає за цей народ під час Євхаристії. Також Папа Франциск говорив, коли ще був в Римі, говорив, що не дозвольмо, аби болючі спогади запанували над нашими серцями. Це, звичайно, для вірмен дуже важливі слова. Не здаваймося навіть перед обличчям повторюваних нападів зла. Поводьмося радше як Ной, який після потопу невтомно вдивлявся в небо.
та кілька разів випускав голубку, аж поки вона не повернулася до нього з малим листочком дерева. Саме це, якби символ, ми зараз бачимо. Молодь приносить землю. Це був знак, що життя може відновитися. І папа Франциск, і ці слова також католікос повторив, що це життя може відновитися, коли людина стає в правді, коли історія, власне, він сказав, як рана, яка кровоточить, там, без перев'язки. Це хтось, хто нехтує історію, хтось, хто не хоче стати в правді. І це дійсно є віднова життя, коли людина якби пізнає правду історії. Це деревце, яке тут є в ковчезі, воно символізує цю гілку, яку голуб приніс Ною, але ми бачимо цю молодь вірменську, яка принесла землю, і вони вкидають цю землю так, щоб ця гілка, вона мала землю, щоб її коріння не засохло, але вкорінилося, і щоб ця гілка миру, вона проросла і не згинула, щоб вона розвинулася у величезне дерево. Також ми гасло папи Франциска – це є візит до першої християнської країни. Як добре так, щось таке чути, що є християнські країни. Да? Сьогодні, коли християнство якби в Європі зникає, коли нелегко бути християнином, також коли є ця свобода, то є країни християнські. Да? Це щось дуже важливе, що в 21 столітті є християнські країни. А тепер бачимо, що після того, як насипали вже цієї землі, на якій буде зростати коріння миру, нашим таким пастирям, духовним лідерам, наставникам дали воду, щоб вони полили цю землю і щоб вона ще народжувала, щоб насіння миру, яке посадили, щоб воно зростало.